Україна посилить участь в операціях НАТО і готова продовжувати практику спільних військових навчань. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак під час зустрічі з генсеком Альянсу. Голова українського оборонного відомства розповів Єнсу Столтенбергу про ситуацію на Донбасі та останні докази участі Росії у війні. Генсек НАТО заявив, що рішуче засуджує російську агресію і повністю підтримує територіальну цілісність України. Столтенберг наголосив, що НАТО наполягає на необхідності виконання мінських домовленостей.